Десятки барменів з країн Америки зібралися в Гавані, аби створити гігантський коктейль «Куба Лібре». Під запальні карибські ритми кожен з баретендерів підходив до двометрового келиху, який стояв на подіумі, та додавав у нього напої. Згідно з рецептом, в коктейль входить ром «Гавана Клаб», кола, лимонний сік і кубики льоду. В цілому було витрачено 20 ящиків рому і 200 пляшок газованої води. На приготування напою пішло близько години. Після приготування мікс міг спробувати кожен охочий.